Вітаю! На телеканалі «Сфера» випуск новин. У студії працює Ірина Панасюк. Інформаційну картину дня очима наших журналістів дивіться далі у випуску. З приходом зими додалося роботи не лише комунальникам, а й медикам. Адже через погодні умови, ожеледицю та мокрий сніг збільшилась кількість звернень рівнян до травмпунктів. Тож як міське ШЕО справляється з негодою та як вберегтися від травмувань у період негоди, дивіться у сюжеті Анастасії Шепетюк. До Рівного повернулася справжня зима зі снігом та морозами. Та раділи містяни недовго, адже збільшився і ризик травмуватися. Лікарі розповідають, що з приходом зими кількість звернень до них збільшилася. Звичайно, що збільшилося, це, власне, пов'язано з тим, що на вулиці ця ожеледиця, не досить безпечно ходити по дорогах, по тротуарах, і як результат, власне, люди травмуються і звертаються до медиків, до лікарень. Медики зауважують, що в період новорічно-різдвяних свят кількість травмованих зросла. Частіше звертаються за допомогою молоді чоловіки. А ось серед людей старшого віку за допомогою частіше звертаються жінки. Лікарі радять обережніше та уважніше пересуватись вулицями міста. Однозначно треба контролювати стан свого взуття, щоб це не було слизько, контролювати свій маршрут, тобто дивитися, де там менш слизько, де менш безпечніше ходити. Також не в захваті від погоди є автомобілісти. На дорогах ожеледиться та ще й мокрий сніг на додачу. Працівники Рівненського ШЕО, у свою чергу, намагаються робити все можливе, аби дороги та тротуари були максимально розчищеними та посипані протиожеледними матеріалами, що допомагає зменшити кількість травмувань у цей період. І працюємо, як правило, на випередження ситуації. Тобто, якщо ми сьогодні очікуємо десь в районі 17-ї години пониження температури до мінусових показників, то вже в 16-й годині ми будемо відправляти машини завчасно по небезпечних місцях для обробки проїзної частини антиожеледними матеріалами, саме сіллю. Загалом у міському підпорядкуванні є майже 40 одиниць техніки для усунення наслідків негоди у зимовий період. Минулого року вдалося закупити австрійське обладнання «Солорозкидач», що дозволяє посипати більший відрізок дороги в порівнянні з таким самим обладнанням вітчизняного виробництва. Дане обладнання застосовується для рознесення реагентів у вигляді солей. Але крім того, дане обладнання має на собі спеціальних дві ємкості під соляні розчини. Тобто в період розкидання солі дана сіль, яка поступає по лотку на веретене, ще в той час і зволожується соляним розчином, що дає практично миттєву реакцію солі на ожеледицю, і вона значно швидше руйнується для забезпечення належного стану проїзної частини. Запевняють, техніки та матеріалів достатньо. Цієї ночі на чергування вийде близько 15 одиниць техніки. На початок зимового періоду 18-19 року нами було заготовлено 7 тисяч метрів кубічних відсіву, 7 тисяч метрів кубічних піску і в орієнтирі 950-960 тонн солі. Більше того, ми в суботу отримали ще один вагон солі, заскладували у своє сховище і будемо готові до виконання таких робіт. Тобто на сьогодні з забезпеченням матеріально-технічним жодних проблем у нас немає. Та як би не працювали комунальники та лікарі, але все залежить від нас. Тому залишається берегти себе та бути більш пильними, щоб не нашкодити своєму здоров'ю. Анастасія Шепетюк, Андрій Криш, випуск новин. Виділення коштів на капітальний ремонт ліфтів, встановлення та відновлення системи пожежного захисту будинків, облаштування дитячих майданчиків, розмежування повноважень виконавчих органів та міського голови. Такі і не тільки питання розглянуло на комісії з питань міського господарства. Більше знає наша Катерина Сірук. На засіданні постійної комісії з питань міського господарства депутати обговорили низку питань, перше з яких – розгляд змін до муніципальної програми сталого розвитку Рівного на 3 роки. В програму вносимо такі речі, щодо проєктів, завершення яких переноситься з 18-го року на 19-й, встановлюються відсотки ті, які на сьогодні ще діють. Тобто 65 на 35 і ліфти 85 на 15. Минулого року на муніципальну програму, якою користується лише ОСББ, було витрачено з міського бюджету близько 5-10 мільйонів гривень на ремонт ліфтів, дахів та внутрішніх мереж будинків. Бажаючих прийняти участь у програмі чимало, тому що року фінансування зменшується. Частка фінансування ліфтів була 90% від вартості проєкту, а 10% платили мешканці будинків. Минулому році частка фінансування відповідно від мешканців була 15, місто вже 85.
цього року управлінням економіки пропонується частка фінансування відповідно з міста вже 80%, ще на 5% менше, а відповідно, щоб населення платило 20%. За словами Назарія Поліщука, це зменшить спроможність ОСББ брати участь у муніципальній програмі сталого розвитку. З кожним роком ми отримуємо все більше відповідно ОСББ, які не здатні зібрати належну суму коштів, і вони на етапі вже збору коштів відмовляються від участі в муніципальній програмі сталого розвитку. Якщо ми говоримо про фінансове навантаження на бюджет, то різниця між 60 і 65% з міського бюджету, відповідно 80% і на 85 по ремонту ліфтів, це навантаження становить близько 5 мільйонів гривень. Ще одне питання, підняте на комісію, стосувалося розмежування повноважень виконавчих органів та міського голови. На сьогоднішній день сесія міської, міської ради не може скасувати рішення міського голови на невід'ємні поліпшення. Тому пропозиція, але сесія міської ради може скасовувати рішення міського виконкому, міськвиконкому. Тому пропозиція в частині тій, що надавати дозвіл на невід'ємні поліпшення, хай іде через виконком, депутати будуть в курсі і будемо приймати рішення, чи давати дозвіл, чи не давати. Також відбувся повторний розгляд питання щодо припинення права оренди земельної ділянки по вулиці Курчатова 1Б. Там забудовник поставив паркан за межами ділянки, що йому належить. Забудовник орендував земельну ділянку для побудови багатоквартирного будинку, збудував багатоквартирний будинок, відповідно, зараз відмовляється від оренди земельної ділянки, але ми здійснили виїзд комісії міського господарства і виявили, що даний забудовник розмістив таким чином огорожу будинку, що захопив частину території міської, тієї землі, яка відноситься до земель запасу. Ми рекомендували забудовнику розмістити таким чином паркан, щоб він не займав землі, яка йому не належить, яку він не орендує, і відповідно приймемо рішення. Депутати чекатимуть від забудовника перенесення паркану або ж він перейде у власність міста. Катерина Сірук, Дмитро Грабовський, випуск новин. Засідання Ради регіонального розвитку вперше відбулося у Смийській ОТГ. До слова, громада є однією з кращих в Рівненській області щодо видатків на апарат управління, капітальних видатків на одного мешканця, найпрозорішою у бюджетних процесах минулого і цього років і найперспективнішою в нарощуванні інституційної спроможності в Дубенському районі. Відтак, і на Раді обговорили проблеми та перспективи розвитку Смийської ОТГ. Більше розкажуть наші журналісти. На першу Раду регіонального розвитку Смийській ОТГ були запрошені експерти та керівники Дубенської РДА. Також свої думки висловлювали представники Рівненського центру розвитку місцевого самоврядування та відділення Асоціації міст України у Рівному. Зокрема, його консультант з бюджетних питань Людмила Кушнер зауважила, що за минулий рік Смийській ОТГ вдалося показати гарні фінансові результати. 2018 рік ми закінчили з перевиконанням майже на 6%. От маєте перевиконання 1,5 мільйона тільки по власних доходах. В цілому, в середньому по області України цей показник складає 105%. По Україні середній показник тенденції росту порівняно до 2017 року складає 21%, ваша громада має 26%. Ситуація з розвитком громади могла бути кращою, аби не тіньовий бізнес. Є багато недобросовісних платників податків, наголошує заступник селищного голови Вікторія Костюк. По запланованому бюджету на 2018 рік було близько 62 мільйонів. В нас отримали ми понад 57 мільйонів. Тобто було певне недофінансування, можна так сказати. В чому проблема? В тому ж самому тіньовому бізнесі. Тобто не всі платники податків виявилися чесними з нами і з самими собою. Активні жителі громади залишились задоволеними проведенням першої ради регіонального розвитку у Смизі. Запевняють, це гарний майданчик для комунікації та вирішення найнагальніших питань.
Рада регіонального розвитку – це на сьогодні важливий крок, який зробила наша громада для того, щоб Рівненський регіон розвивався, щоб він зміг досягти рівня вищого і кращого, вирішити ті проблеми, які на сьогодні є дуже актуальними, зокрема дороги, зокрема освітлення та інші такі нагальні потреби, які стосуються кожного громадянина нашої ОТГ. Члени Ради регіонального розвитку мали можливість донести до учасників плюси і мінуси реформи децентралізації у Смиській громаді, щоб разом вирішити проблемні питання та знайти можливості для залучення додаткових коштів на реалізацію запланованого у 2019 році. Владислава Стецюк, Павло Невесенко, випуск новин. Це всі новини на сьогодні. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Бережіть себе!